Привіт, Україно! 26 жовтня 2019 року. В цьому відео ми разом з вами зробимо невеличку таку очистку, загалом підготування його до зберігання даного комбайна, який ви зараз бачите на екранах. Що планується? Спочатку продути радіатори, продути фільтри, обдути комбайн повністю, обдуть жатку, відчепити жатку, почистити там решетний стан, якщо потрібно, клавіші, якщо потрібно. Ну, тобто провести такі елементарні роботи, які є бажання і треба провести зараз, щоб техніка була в належному робочому і стані, і вигляді в достойному. Все ми зібрали, все, що треба нам було, все, що треба було людям. Тобто на цей рік повністю відпрацювалися і можна тепер з спокійною душею зробити ці роботи. Зараз же пропоную вам зробити невеличкий огляд разом з нами після роботи. Саме от буквально вчора він працював, поставили і подивитися, що, де і як там. Може якісь нюанси, які скажу на рахунок тих чи інших узлів і агрегатів. Ну, загалом пройдемося по колу зараз навколо нього. Значить, що у нас? По жатці ніяких питань, ніяких модернізацій не було. Окрім того, що ми познімали. Ну, це я не рахую, звісно, модернізацію. Просто по одному мисовому цепу ми познімали. Тому що, якщо стоїть два цепки і довга стерня у вас, ну, точніше, низький зріз іде, то набивається отут, ось буває болячка така, в цій жатці є, ось тут під кришку, під рядочок набивається дуже багато, чи то соняшник, чи то кукурудза, і тоді воно заставляє вас робити зупинку там, чи на вигрузці прочищати жатку. Коли знімаєш по одному ціпку, ця проблема зникає. У нас з правої сторони, виходить, у нас, якщо вести оці чотири рядки отут по праву сторону ціпки, залишилися. Ага, тут ось пішли вже, а тут зліва, ось дивіться. Получається, три рядки у нас з правої сторони ціпки, а раз, два, три, чотири, п'ять рядків з лівої сторони у нас, з цієї сторони. І тоді нормальна робота буде цієї жатки на любих культурах. Ну, в плані соняшників я маю на увазі, і кукурузи. Ось такі ось наліпки ми замовляли, як бачите, ледве-ледве проглядається малюночок. Зараз дам відеовставочку, де вони були ще новенькі і було добре їх видно. Але зараз вони мають ось такий вигляд. Просто тупо, можна сказати, три білих плями таких. Неясно, що там було до цього. Ну, в принципі, тут ось більш-менш Херсонмаш щось видно там буква Х, так більше ні. Шкода, звісно, але виходить, що якби з фарби було, от, було, виходить, краще. Ну, то таке. Ми ж то знаємо, що це за жатка. Далі, по комбайну. Значить, пролізу зараз, секундочку. Так. Це у нас тут на наклону камеру капає, виходить, з кондиціонера. Трубочка там стоїть, треба буде подумати, може вести її кудись ліво-вправо, а може і, в принципі, нічого страшного. Ось сміття трошки лежить. Ну, загалом сміття, звісно, набагато менше, ніж після збирання зернових. Зараз, я думаю, заліземо, напевно, в кабінку, глянемо поверхню, щоб не вертатися сюди багато разів. Відео буде довгим, як ви зрозуміли. Так, ось такий у нас вигляд в кабінці. Пилу не дуже багато, ну пиляка в основному із-за того, що там відкриваєш, закриваєш двері, там щось питати, там і все інше. Моніторчик відеоспостереження на місці. Так, що у нас тут по датчиках? В принципі, можна поки тут розповім. Щось ввімкну відеоспостереження і подивимося. Значить, що у нас тут? Ну, сигналізація працює, завантажується, так? Поганенько видно. Ну, то Бог із нею. Так, навігатор треба буде, це все заберемо потім.
Ось так. Ну, по суті, по кабіні ніяких таких супер проблем якихось там не було. І навряд чи і буде. Робоче місце. Шкода, звісно, що рульова колонка якби трошки до себе ще не підвигається. Чуть-чуть якби незручно вона зроблена. Ну, це вже нюанси, це вже жир. О, завантажилася сигналізація, ну зараз спробуємо, чи сфокусується, чи ні. О, ось так. Ну, підсвітка не працює. Вночі видно, як світло вмикаєш, а зараз так, слабенько. О, ось відеоспостереження вже, в принципі, завантажилося зараз з чорно-білого. Стане кольоровим, камери перемкнуться обов'язково, як налаштуються. Приблизно запуск 40-50 секунд, отак от. Ну, в принципі, воно і запущено в бункері, які показували раніше ми в оглядах. Посилання на відео зараз додам в верхню частину екрану. Бачимо птичку, яка прийшла поласувати зернятком, він дивиться, в відсіку двигуна. Скаче, шукає, може, насіння, там трошки, ну, розсипано було і кукурудзи, там тряпка у нас була, лопнула. Тут ось трошки пилу, ну, пилок лежить, ну, нічого, це зараз компресором пройдеться, здується і трошки обмиється. Ну, керхером, я думаю, я обмию тільки обшивку з, ну, з вулиці, те, що до лиця, тому що не хочеться його мочити дуже сильно, обдуємо, якби, от, якщо... О, ну ось я дунув, і то сміття мало залишилося. Компресором там тиск буде набагато більший, обдується більше і буде чистіше. Ну, взагалом подивимося. Так, що у нас по домолоту? Домолот ще у нас так і остається з цим рештом. Весною, як вже будемо готуватися на зернові, тоді вже поміняємо. Ніхто цього зараз робити не буде, ні варіатори ставить, там нічого цього не треба. Все будемо весною робити. Так, тут у нас сміття трошки менше, так, на рамі лежить ось, ну, в таких місцях, де є, куди йому лягти. Зараз пролізу, потихеньку під барабаня спробую вам показати. Опа! Що у нас тут? На підбарабані робиться. Ось така картинка, зазор. Тут десь 35 мм, на вході 25. Під кукурудзу ми так робили. Ось так ось. Ну, тут от. По центру я маю на увазі десь, ну, може 30-32, ну, по лінійці я не знаю, але знаю точно, що на вході точно 25. Нормально. Одну проволочку я там побачив, яку вігнуло. Ну, у нас, я не знаю, у нас не наче як не зернове, а універсальне. Може помиляюся, але щось таке. Так, тихенько, мікрофон віддай. Вилазимо, за фокусом не слідкую, так що не сердіться. Ще зараз виліземо вже до моторного відсіку і будемо працювати. Шкода, що поки не знімаєш відео, він сам не чиститься. Так. Тут у нас ось таке робиться, трошки ось сміття, тут пилок лежить, ось пил на полочках тут лежить, це все видується, не проблема. Тут у нас ось те, що я і казав, як тряпчина лопнула там і трошки кукурудзи насипалося, ну ми зібрали, з відро тут висипалося, але тим не менше, ну це ще здується і птички поїдять. Значить, ось камера, яка у нас дивиться на двигун, грязненька, але не скорена, це точно. І 100% на 200% задоволені роботою. Так, зараз сам дизель спробую показати, секундочку. Опа. Так. Ямс. Ну, нормально, трошки жирненький там цей, але не... суцільний шматок мазуту. Далі не зможу показати, бо камера не влізе, не пройде. Ну то таке. Отже, загалом, поки що робимо паузу. Будемо займатися зараз очисткою, як і казав. Почнемо з радіаторів, фільтрів.
А далі вже відчепимо жатку і заїдемо на склад на зберігання. Такий результат у нас по підсумку. Помили, почистили. Ну, звісно, не так досконально, як робили це після жнив зернових, але головне, повидували з усіх оцих щілин, там місць, де можливо затримуватися оце весь сміття затримується. Хоча він буде стояти в сухому цілком, в принципі. Але, тим не менш, лишня вага і лишній бруд йому будуть не до діла. Значить, став він у нас нормально, там вперед-назад їздили, став на своє місце, по висоті все нормально, заходить тільки задки, правда, бо в ворота, виходить, туди, ну, трішки, там буквально декілька сантиметрів, да? Ми тоді як заїжджали, ну, буквально там 2-3, може, сантиметри, трошки не вистачало, ну, не стали там нічого ж чудить з в'їздом, і Юра, між іншим, Юра на це... Ідея спробувати задки заїжджати, ну і вона спрацювала. Власне, тут його місце і буде. Трошки пізніше, зараз за кадром вже ввімкну молотарку, щоб не давила на вижимний, ну на ліпістки ці, щоб не натягнуті не були. І потім трішки пізніше вже знімемо акумулятори з нього. І воду ж злить, не забудь, треба буде. Ну то таке, ці вже всі речі ми зробимо за кадром трошки пізніше. На цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд. Ось так ми любимо техніку, в принципі, що і вам рекомендую. Тоді вона вам буде відплачувати тим же. Сподіваюся. До побачення.